Збила насмерть 27-річну жінку водійка Мазди у Світловодську. ДТП сталося сьогодні близько 4-ї години ранку. Авто вилетіло на тротуар, збило жінку та врізалося в стіну магазину. Постраждала отримала тяжкі травми і померла в лікарні. Сама ж кермувальниця разом з трьома пасажирами нині в медзакладі з травмами різного ступеня тяжкості. Деталі аварії нині з'ясовують слідчі. Попередньо відомо, загибла мама трьох дітей, найменший трохи більше місяця. Первинний контакт відбувся з люком, каналізаційним люком, після чого відбувся наїзд на бордюрний камінь та в подальшому наїзд на пішохода, яка перебувала на тротуарі. Буде проведений ряд експертиз, після цього буде встановлено, чи перебувала водійка за кермом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, або, можливо, перебувала в тверезому стані. На даний час вирішиться питання щодо затримання даної особи. Майже 1500 помешкань залишилися без газу в Кропивницькому. Газопостачання відсутнє в близько 20 будинках вулиць Волкова, Біляєва та Академіка Корольова. Це сталося через втручання в одній з квартир у систему. Відновити газопостачання постраждалих будинків планують попередньо до 3 вересня. Винуватець ситуації сплатить всі витрати за ремонт та відновлення газопостачання. Просто припинили газопостачання, так як труба, яка повинна бути з газу, вона заповнилася водою. Але ж є загроза тому, що могли бути пошкоджені газові лічильні механізми, ну і прилади, газові прилади, які в абонентах в експлуатації знаходяться. Лічильники однозначно треба знімати, тепер перевіряти всі лічильники на їх придатність до подальшої експлуатації. Понад 50% вчителів вакциновані від коронавірусу у Кропивницькому. Найбільше щеплених працівників – у спеціалізованій школі номер 14. А у 12 школах міста вакциновані майже 80% вчителів. Щоденно наші працівники вакцинуються в центрах масової вакцинації, тому що саме в центрах масової вакцинації в наявності різні вакцини, і наші працівники мають можливість обирати. Якщо ми в одному місці вакцинуємо, то це переважно одна вакцина. Але деякі люди знають свої застереження по здоров'ю і вибирають те, що їм найкраще. Приносити лікарняни на роботу вже не обов'язково. Медичний висновок про тимчасову непрацездатність пацієнт зможе отримати через електронну медичну систему. Доступ до неї матиме і роботодавець. Це полегшить роботу сімейним лікарям та вузьким спеціалістам, каже сімейний лікар Дмитро Корольков. А ще дозволить зекономити час та бюджетні кошти. Також це мінімізує корупційні ризики. Електронні лікарняні уже практикують. Втім, через те, що не всі лікарі опанували електронну систему, нововведення відтермінували до початку жовтня. Коли оформлюється медичний висновок про тимчасову непрацездатність, пацієнту приходить СМС про те, що сформовано запит про такий висновок. І тоді, коли пенсійний фонд бере в обробку цей лікарняний лист електронний, тоді приходить друга СМС про те, що так, пенсійний фонд зареєстрував цей медичний висновок і, відповідно, пацієнт знаходиться на лікарняному. Роботодавець, якщо захоче перевірити, чи дійсно цей пацієнт є на лікарняному, заходить в свій електронний кабінет роботодавця в пенсійному фонді і дивиться, хто із пацієнтів і скільки має знаходитись на лікарняному листку. Пацієнту вже не треба точно пам'ятати назву свого місця роботи і там, щоб не було жодної помарочки, помилочки чи коми неправильно поставленої. Пацієнту достатньо просто прийти до лікаря і поскаржитись на свою проблему. З іншого боку, лікарю не треба оформлювати дуже велику кількість документів. Новий навчальний рік розпочався у Кропивницькому. Цьогоріч святкову лінійку ліцеї номер 8 провели лише для учнів перших та 11 класів. Батьків через карантинні обмеження на територію школи не пустили. Батьки всі були присутні, хто хотіли побачити. Вони знаходилися, ви бачили, за межами майданчика, їх було досить багато. Це їхнє свято, і перш за все я вітаю не тільки дітей, а й їх батьків. Випускники школи, а їх у цьому році 41, взяли участь у святковому флешмобі. Флешмоб – це неймовірна ідея, гарне рішення для нас, 11-класників, бо це запам'ятається нам назавжди. Це справжні емоції, як на мою думку. Просто супер. Для решти учнів на території школи організували ігрову програму. Яблуко! Хорошо, молодці! До мене зробили кофер!
Перший урок для школярів присвятили 30-й річниці Незалежності України. Ось прапор видно. Де на якому малюнку ще прапор є? Ось прапор є на цьому. Навчання за розкладом у школі розпочнуть 2 вересня. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 860 маленьких олександрійців цьогоріч вперше пішли до школи. У загальноосвітніх закладах міста сформовано 35 перших класів. Загалом за парти сіли близько 9 тисяч школярів Олександрії. День знань цього року зустріли з квестами та флешмобами, без великих скупчень людей та тривалих промов. Традиційні лінійки лише для першокласників та випускників. На школярів у більшості навчальних закладів чекають оновлені класи, а дітей 14-го мікрорайону до школи підвозитимуть на шкільному автобусі. Тільки з міського бюджету більше 9 мільйонів гривень виділені на те, щоб у нас і нова українська школа була, а це значить нові парти, значить нові технічні можливості. Ми витратили ці кошти, щоб провести ремонти їдалень, дахів, спортивних залів, спортивних майданчиків. Ми придбали сучасну техніку, комп'ютери, щоб наші вчителі мали можливість дистанційно навчати наших діток. Яскраве фаєр-шоу супроводжувало церемонію посвяти у студента педагогічного університету імені Винниченка. У такому форматі День знань провели вперше. Ідея належить керівництву вишу. Вручали студентські квитки, співали пісень та підтримували артистів. Першокурсників вітали очільники міста та області. Таке масштабне та видовищне дійство присвятили ще й 100-річчю університету. Студенти першими стоять на захисті основних державних цінностей – свободи, демократії, незалежності. І тому на сьогоднішній день кожний університет, кожний інститут для держави і регіону повинен мати особливе значення. І в цьому році Центрально-Українському державному педагогічному університету імені Володимира Винниченка 100 років! Спортивне ігрове містечко для вихованців дитячого садка номер 37 «Ластівка» встановили у Кропивницькому. Його спорудили за кошти громадського бюджету. Подавали проєкт минулого року батьки. На реалізацію отримали майже 226 тисяч гривень. Тут встановили гральні комплекси з гіркою для молодших і старших дітей, пісочницю та 4 лавочки для відпочинку. Чому спортивно-ігрове містечко? Тому що якраз на цей час було прибрано із території шини, про які дуже багато говорилося, і треба було поповнити чимось наші ігрові майданчики. Спортивно-ігровий комплекс ще чому? Тому що в нашому закладі нараховується 500 дітей, і, звичайно, дітей треба чимось зайняти. Вересня погоду формуватиме поле пониженого тиску. Протягом доби очікується помірний дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме 14-19 градусів, ночі плюс 10-15 градусів. У Кропивницькому в день стовпчики досягнуть позначки 16-18 градусів тепла, ночі 12-14 вище нуля.